Слышишь, пап? Это ж пани, это же звали двор. Это що ж двор був? От Самолович, то, это там, от тієї канави. І Какой по Юрку, по Юрка. Это все покупляли, хто їздив в Америку, заробляли долари, і это двор мусить бути, чи що тут звали, дворне. І зараз зоветься, де? То дворне поле, да? то дворне болото. Навпроти аж до Молможева та деревня, все було дворне і звалося. Так подожди, а Максим Садов относился к этому двору чи нет? Ну, а я ж знаю, да, як Знаешь? Максим Это отдельно было что-то? Ніц я не пам'ятаю, які я був. Ничего не помню. Ты что, может, баба наша могла бы еще вспомнить в Вот, былые времена. ну, старейший. Но тогда этим не интересовался. А тут ще никто. хто такий, старейших і нема. Шекрота, то де там он? Брат Шикрота Мирон. не вспомнит уже. Там. А Он-то вон- але вон еле- вже он еле, вже да. Ольхович. А Поздняка того, помните Максима, чи як його там звали, да? Поздняк жив тут, Ну, то Позняк, це Максим. помещик. Да, Ну. да. А той дом був у його Дерев'яний, обикновенний дом. простий. Простий. Вон, мусить, по Свердлова вулиці Мойзари його на хутор зносили. Тут же, бачиш, прийшли кацапи, все, де на хто багатейший був, так придирали, знесли. Ну и тоді во всех полях, в колхозах, чи мало, чи много, иди в Такой сад колхоз. был красивый. Это же надо утоптать этому колхозу этот сад. Ну такой был. Мы туда Там все сада ходили не со было. школы. Багато Ну, сад. папа, деревья, но Максим сад. Ну. И это уничтожили сад, ферму. Тут сад був сиротки, я ще ми лазили в Сиротки, а той чого сад. сиротки? Тоді в деревні не було. Папо, чого сиротки? А? Який сиротки сад? Ну, сад чий був? Максим, Максим. Позняка. А, Да. А тоді ж не було базару. Це взагалі з Пружани, во-первых, появився той питомник, і всі ще завозили це. При пошті грошей не було, але у нас цей військовий завод на перня та кришку заробляє. То нікого, а ми все лазили туди до його у Яблука. Ну то вже то, я не знаю, як там вийшло, купив чи прийми той Максим. Вони один, у нас блудня, вон у Примі сюди вроді прийшов, до тієї баби Максихи. А Макс... А винокурня у його була у Поздняка? Вино чи самогон? Не помню, тоді самогонки не знали, синок. А знаєш, коли А винокурня это вино знаєш, делали. коли самогонку навчили, прийшли кацапи русские, то навчили самогонку. При Польщі не знаю, як самогонку пили, у да. нас, нічого. А у сельці були там? Ну, рядом же, правда? Ну, А ви бачили ці жидовські могилки? У Де вони Сельці? там були? Да. ні. Я в Сельці то був, у школу ходив, то в Костю. До костела их водили. Туди у школу перший день, як йдуть діти в школу, то ведуть у Костю. А там, де от зараз коровник є, от Гэтый коровник, вон сразу построили тут коровник. ага, после Тут війни. коровы были, тут в основном, да, дойное стадо было тут. А що там до коровника було на це місце, не знаєте? До коровника, ну Ага. тут жил один помещик, Да. да, А як його фамілія, не пам'ятаєте? Поздняк. Ага. То він до війни жив чи після вже? Вон до войны. И Поздняк. до войны, и после войны жил Он тут. хіба білорус, фамілія така? Поздняк. Ну, Поздняк. не знаю. Мы Максимы все звали на их, Максимы, Максимку, Ага. по-видимому, Надежда Максимовна. Вот уже их дітей я помню, був Сережа, була Надя в їх, хто ще там був, і Люба була. А ви пам'ятаєте їх дом, бачили, який він був? Пригожий, великий, ні? Ні, обикновенний Да, домик. простой. Обикновенний дерев'яний домик був. Угу. Потім, бачу, його знесли, построили тут уже коровник на цьому самому місці. О, а вони повмирали, безусловно. вже, коли- А їх лічили багатими чи Ну, конечно, Да. вони були Помещик. багатші. У них сад був великий. плодовий Там сад? плодовий сад. У нас у деревні у кого тоді сади були. Нікого не було. Я не знаю, за кожний клочок землі, яка воно межи все були, да сварились, да бились люди даже за ті межі.